У цій номінації неможливо оминути і у нашого одесита, а нині громадянина Сполучених Штатів Америки Дмитра Саліту. Нагадаємо, Дмитро народився в Одесі. Його родина мешкала на 6-й станції Великого Фонтану. I was born in Odessa. Шестого Фонтана. У віці 9 років родина Саліти вимушена була емігрувати через дискримінацію євреїв у колишньому СРСР. У Нью-Йорку однокласники знущалися над ним через одяг, який він носив в Одесі, а також через незнання англійської. Дмитру довелося навчитися захищати себе. Через деякий час його брат Михайло привів Дмитра до боксерського клубу. Його перший тренер Джиммі Оферо тоді зазначив: «Я ніколи не бачив такого, як Дмитрій. Ребенок виглядає русским, молиться по-єврейськи, а дерется, як негр». Дмитро почав боксувати у Брукліні у віці 13 років. У 2001-му виграв престижний турнір під назвою «Золоті рукавички». Перший професійний двобій він провів вже того ж року, 24 липня, проти Роберто Дельгадо, якого нокаутував вже у першому раунді. Відтоді минуло 10 років, впродовж яких він провів 32 двобої за однією нічією та єдиною поразки. Сталася вона наприкінці 2009 року у англійському Ньюкаслі. Дмитро бився за пояс чемпіона світу за версією WBA проти англійця пакистанського походження Амір Хана. На жаль, супернику Дмитра задля перемоги знадобилося лише 76 секунд. When it comes to it, it's just two boxes and Salita's floored with a right hand in the opening seconds here. Hardly saw that punch coming. This is, could well be all over before we even blink here in Newcastle. Khan trots out to the center of the ring. Salita is in huge trouble. Floored heavily in the opening seconds of this bout. I don't think his head's cleared at all. Hurt with the left hand. Trapped in the corner now. Khan batters into the canvas. Salita's down again from a right hand. Speed back every on his time. Feet. Speed every time with Khan. He cannot cope with his speed. He can't even see his punches coming. That's the voice of Ryan Rhodes ringside. Hardly had a chance to introduce Rhodes and Colin Hart because Emir Khan goes to work again here. Salita's trapped on the ropes. Cannot buy any time for himself at all. Can't keep Khan off. Khan comes forward again and Salita's down. It's all over. All over. Amir Khan has taken 90 seconds to get rid of Dmitry Salita in Newcastle. Та поразка віддалася у серці одесита великим болем, але він знайшов собі сили підвестися і у 2010 році переміг двох суперників – Франкліна Гонзалеса та Джеймса Вайку. Останній впав вже у третьому раунді після подвійного по печінці та правого бокового у шелепу. Sure enough, one more knockdown and that's it.